Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». На передсвятковий тиждень, а він буде проходити на спадаючому місяці від 19 по 25 місячні добри. Сприятливий період для садіння картоплі 29 числа після 14 години і 30 квітня. Також в цей час можна сіяти моркву, буряк та всі коренеплоди. Для зміцнення здоров'я, очищення організму і дієти будуть вдалими 3 і 5 травня. Уникати операцій бажано з 3 травня. А квіти, посаджені 2 травня, будуть гарно квітувати і розмножуватись. Будьте обережними за кермом, уникайте травм, аварій та нервових зривів 2, 3 і 5 травня після 18 години. Для прання і прибирання дуже добрими будуть 30 квітня і 4 травня. Після затяжної зими до нас прийшла вербна лозова квітна неділя. Верба найпершою пробуджується після зимової сплячки і зеленіє, являється провісницею весни. Це жіночий символ світового дерева. Вербу вважали прадеревом життя, а чумацький шлях – молочну стежку, її відображенням на зоряному небі. Недаремно верби завжди садили обабіч шляхів, бо за космоногічними уявленнями слов'ян – наша галактика є початком Всесвіту. Навіть назва цього дерева вказує на його священне значення. Латинське «вербене» – священні гілки. Так, називала гілку лавра, оливи, мирту, які використовувалися у священних обрядах і використовуються і зараз. На слов'янському ґрунті аналогом назви верби є старослов'янське збірне верб'є. Це можна зустріти і в гуцулів. Пруття. Цікаве значення індоєвропейського верб – крутити, вертіти, що близьке до образу осі Всесвіту. Уявлення про вербу – як символ небесного шатра, на якому відпочивають сонце, місяць та зорі, відображена в українській пісні «Ой, вербо, вербо, вербице, чого над морем повисла?» Про вербу складено дуже багато різних народних пісень, легенд, повір, віршів. В кінці греблі шумлять верби, ой, вербиченько, біле личенько. Під городом верба рясна, там стояла дівка красна та багато інших. У загадці стоїть верба посеред села, розпустила гілля на все поділля. А відгадка – це є небо. Вербу по праву можна назвати українським деревом-тотемом, від якого, як вірили, походять люди. На тотемність верби може вказувати також етимологія її назви, що пов'язується з вертінням, обертанням. Веретено – богині долі, яка пряде нитку життя, а також верем'ям. Врем'ям, часом, доброю годиною, образ часу, пов'язаний з давньоіндійським вертам, обертаю, чергуванням дня, ночі, пір року. Таким чином стає зрозуміло, що верба символізує вічне повернення на кола свої, де є кінець і початок. Недаремно її використовують у похоронних обрядах як символ воскресіння душі. В українському народному уявленні верба залишилася символом космічного ладу та надзвичайної життєздатності. Без верби і калини нема України, без кохання не буває життя.
про те, що у наших пращурів верба була божественним деревом, свідчать народні приказки. Верба коло брами – Господь з нами. Верба коло городу відверне негоду. Цвітіння верби навесні – потрійне свято. Природа святкує початок весни. Людина радіє першим котикам, а бджола збирає з них перший мед. Верба вважається також чудовим лікарським засобом, дезінфікуючим, ранньозаживаючим та іншим. До речі, верба, як і людина, на 70% складається із води, соку. Вербові сопілки є найдавнішим музичним інструментом. Пам'ятаю, як колись мій дідусь-музикант нам малим хлопчикам робив ці сопілки, і ми в цю пору грали на них. 1 травня. Майя – давньослов'янська богиня рослинності, яка вкриває, замаює землю травою, а дерева – листом. Її святкували довгий час жінки, а наші пращури в ніч з 30 квітня на 1 травня відзначали маївки – це слов'янський хеловім. Позабували, розгубили ми свої звичаї та обряди, не знаємо їх значення і нарікаємо на долю. А бажано знати і дотримуватись їх. А саме в ці дні народилися Катерина Рубчакова, українська актриса, оперна співачка, уродженка міста Чорткова, Ярослав Павуляк, поет, уродженець села Настасів Тернопільського району, Роман Заставний, екс-голова міської ради, уродженець села Ласківці Теребовлянського району, Володимир Вірмінський, естрадний співак, уродженець Тернополя, Віктор Кміта, головний лікар 2-ї Тернопільської міської лікарні, уродженець Хмельниччини, Володимир Грицай, художній керівник оркестра «Волі», народився в Кутківцях, Дмитро Фірташ, мільярдер, голова роботодавців України, уродженець села Сеньків Заліщицького району. Володимир Лех, головний редактор телеканалу «Рада», уродженець Теребовлі. Антон Білик, директор приватного рідного підприємства «Іванівське» Теребовлянського району, заслужений працівник сільського господарства України, повного кавалера орденів за заслуги. Народився теж на Тернопільщині. Порадимось зірками. Овен. Передсвятковий тиждень може кинути вас у круговерть різних справ і службових інтриг. Будьте розсудливі і не гарячкуйте. Доля справедливо все розставить на свої місця. Маєте шанс вирішити якусь важливу фінансову справу, повернути борги або отримати додаткову роботу. Проявляйте ініціативу і наполегливість. Тілець. Цього тижня ви будете шукати способи, щоб поліпшити своє фінансове становище. Шукатимете корисні зв'язки, плануватимете спільні справи. Не варто розраховувати на допомогу друзів і покровителів. Вони просто не зможуть її надати вам і потратити на це багато різного часу. Але в результаті ви потім будете у виграші. Близнята. Усі ваші думки і розмови стосуватимуться професійної сфери, кар'єри, а також поточних справ. Можуть статися якісь зміни на роботі, від підписання важливих паперів краще відмовитись. Не варто поспішати, адже поспішні дії і необдумані слова можуть завадити вашій кар'єрі і становищу на роботі. Ви можете не розраховувати якось так свої сили і перевантажити себе, що негативно позначиться на здоров'ї. Рак. Цього тижня ви можете обговорити свої перспективи, в тому числі і пов'язані за кордоном. Зумієте з'ясувати всі питання, що стосуються інтелектуальної діяльності, навчання, стажування, читання лекцій, різних наукових доповідей, участі у спільних розробках. Виникне бажання емігрувати або розірвати старі зв'язки, що обтяжують вас, Лев. Упродовж цього тижня вам доведеться адаптуватися до нових обставин,
Особливо, якщо маєте намір вивчати нові дисципліни або набути таких необхідних інших навичок. Вам буде нелегко це зробити. Окрім того, є загроза, що ви переоціните свої можливості і сили. Необхідно скоротити спілкування з коханими і друзями, тому що ці зустрічі перешкоджатимуть здійсненню ваших задумів. Все це надолужите у святкові дні Діва. Можливо, вам доведеться вести активне листування, обмінюватися думками з товаришами, компаньонами або своєю другою половиною. Вам потрібно замислитися над манерою ваших таких стосунків, або вас можуть неправильно зрозуміти, особливо начальство. Наразі не бажано з'ясовувати стосунки з керівництвом. Відкладіть це на післясвятковий час. Уважніше ставтеся до проблем близьких і домашніх клопотів. Терези, у вас передбачається велика кількість службових і не тільки розмов, що буде вас втомлювати. Оформлення ділових паперів може викликати труднощі через неточні або помилкові якісь відомості, особливо, якщо вони пов'язані з юстицією, нормами моралі, грошовими зобов'язаннями або з видачею документів. Не дивлячись, що буде пару днів робочих, все одно ви дуже будете знаходитися в такій метушні. Переживання і турботи можуть привести до нервової втоми, а тому бережіть себе, Скорпіон. Ви поринете у вир почуттів і переживань, предметом яких можуть бути стосунки з дітьми або з коханою особою. У всякому разі не зайве пам'ятати, що ваші судження можуть бути упередженими, а отже, необ'єктивними. Молоді скорпіони можуть розраховувати на цікавий час, особливо кінець місяця і в свята. Стрілець. Вас понад усе будуть хвилювати стосунки між членами вашої сім'ї і питання, пов'язані з нерухомістю. При обговоренні сімейних проблем можуть бути розбіжності у поглядах, що може спричинити сварку або напруження у стосунках. Намагаючись вирішити ці проблеми, ви не будете багато метушитися, а результат може виявитися таким навіть деколи і не завжди добрим. Правильно розрахуйте свої можливості і візьміть на себе такий тягар справ, що вам не буде заважати. Це може привести до виникнення боргів або майнової залежності, якщо зробите щось інше упродовж цього тижня. Уникайте будь-яких надмірностей, недомовленостей. У усякому разі у вас буде вдосталь часу, щоб обміркувати всі за і проти. Будьте уважні за кермом. Водолій, вас чекає багато розмов. Передсвяткові клопоти теж можуть викликати суперечки в сім'ї. Не дуже витрачайтесь і тратьте сили. Краще тверезо проаналізуйте свої можливості, особливо, що стосується витрат і покупок. Великою спокусою може виявитися бажання отримати гроші від азартних ігор чи чогось схожого на це. Зумійте не дочути і не добачати чогось такого, що може зіпсувати ваш святковий настрій. Риби. Цього тижня головною проблемою буде ваша багатослівність. Недарма кажуть, язик мій, ворог мій. Справді, надмірно балакучістю можете зашкодити собі. Хорошою профілактикою щодо багатьох неприємностей може бути мовчання. Можете зіткнутися з майновими і сімейними проблемами, але уникайте гострих кутів при їх вирішенні, тим більше, що зробити це можна буде якраз вже після свят. І на сам кінець.
Що більше думаєш, то глибше бачиш навколо хто і хто нарешті ти. Сім'я не ті, з ким спиш, їсиш і плачеш. Сім'я – духовні сестри і брати. У світі, де сліпці, прагматики і зануди, якщо вам душу рідну стріти вдасться, то долі дякуйте, любіте і цінуйте, бо рідні душі – це основа щастя. Обряд хльоскання дітей і дорослих вербовою гілкою означає насамперед поєднання людини з космосом, нагадування про гармонію світового ладу. Не яб'ю, вербаб'є, за тиждень – Великдень. Недалечко – червоне яєчко. Будьте дужі, як верба, здорові, як вода, і багаті, як земля. Побачимось!